Оговтується після вчорашніх обстрілів і Київщина. У місті Вишневому, що поряд зі столицею, збита ракета понівечила 11 багатоповерхівок. На місці зараз працює наш кореспондент Єгор Ромахло. Він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, Оксано. Дійсно, в Вишневому триває ліквідація наслідків одного з найбільших російських ракетних обстрілів від початку повномасштабної війни. Тут дійсно постраждала найбільша кількість багатоповерхівок, 11. Ось прямо біля мене величезна вирва однієї з ворожих ракет. Уламки від неї розлетілися довкола, повибивали вікна і спалили десятки автівок. Але мешканці будинків дуже швидко оговталися і вже почали хоча б частково відновлювати власне житло. Довкола лунає стукіт, вибиті вікна закривають фанерою, гуртом прибирають сміття. І взагалі настрій бойовий. Зокрема, вдалося поспілкуватися з пані Ольгою, яку російська ракета лишила балкону. Жінка каже, вибух застав її у коридорі. На щастя, і вона, і чоловік поранень не зазнали. Вийшла тільки на коридор, і оце такий взрив, і оце все полетіло стекло. Звісно, порозкривало всі шкафи, все порозкривало. Вчора приїхав, пленкою затягнув. Ну, але все одно настрій бойовий, що відновлюється і все. Так, буде все добре. Також на місці продовжують працювати усі комунальні служби, енергетики, адже постраждалі будинки досі залишаються відрізаними від електро, газу та теплопостачання. У військовій адміністрації пообіцяли, основні послуги повернуть мешканцям вже до вечора. Також вже запланована заміна вікон. Про допомогу звернулися мешканці 400 квартир. Заміну планують почати з понеділка. За вчора і за сьогодні ми закінчимо тимчасове перекриття всіх вікон, щоб тепло зберігалось. І сьогодні, до сьогоднішнього вечора, ми плануємо з місцевої влади запустити опалення. Також поряд з пошкодженими будинками розгорнули оперативний штаб ДСНС. Тут люди, які лишилися житла, можуть отримати усю необхідну допомогу, речі, їжу, психологічну підтримку. Крім цього, тут можна отримати усі необхідні матеріали для ремонту. Допомагають людям хоча б тимчасово забити знищені вікна фанерою або плівкою і рятувальники. Ми застекляємо плівкою людям вікна, щоб не продувало, не було холодно. Так само люди підходять і можуть брати цей матеріал собі і робити. У кого як вистачає сили, бо багато старих людей, які не можуть це самі зробити. Крім житлових будинків, у Вишневому постраждало також приміщення обласного реабілітаційного центру і також декілька навчальних закладів. Крім цього, за медичною допомогою тут звернулося 16 осіб, серед них одна дитина. На щастя, обійшлося без жертв. На цьому в мене все, Оксано. Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло про наслідки обстрілу Київщини.